Треба, щоб сповнилось усе написане про мене в законі Мойсея, у пророків та у псалмах. Тоді він відкрив їм розум, щоб зрозуміли Писання і до них мови. Так написано, що треба було, щоб Христос страждав і третього дня воскрес із мертвих, і щоб у Його ім'я проповідувалось покаяння на відпущення гріхів усім народам, почавши від Єрусалиму. Ви свідки того, я вам зішлю те, що мій Отець обіцяв. Ви ж позостаньтеся у місці, поки не одягнетесь силою з висоти. Тоді вивів їх до Витанії, знявши свої руки, благословив їх. А як він благословив їх, віддалився від них і став возноситись на небо. Вони ж, поклонившись йому, вернулися з великою радістю в Єрусалим і перебували весь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога. A reading from the Holy Gospel